Берегове людей повне. Це одне з небагатьох закарпатських міст, де краяни дотримуються карантинних обмежень. Навіть на вулиці ходять у масках. А як ставляться до локдауну? Зараз спитаємо. Скажіть, будь ласка, як в Берегові проходить локдаун? Можете нам прокоментувати? Добре проходить, нормально, бачите. Люди заходять в масках, все окей, так що проблем нема. На вулиці не обов'язково носити, якщо спілкуєшся, дистанцію соблюдаємо, нормально. Кафешки всі закриті, всі магазини закриті, так що думаю, що все окей. Ви знаєте, у мене вдома проходить локдаун. Я рідко виходжу в місто. Що стосується міста, в позбавлені години, коли працює ринок, я думаю, людей більше. Що стосується держустанов і працівників, які працюють на місцях, треба проводити статистику. В принципі, відчувається, що він є. Нормально, все у нас закрито. Нормально йде. Ніхто не працює. Ну, як, кому треба, то працює, а кому не можна, то не працюють. Я так думаю, що ліпше два тижні сидіти вдома, щоб люди не хворіли, а остальне буде витка. Ви знаєте, я не відвідую. Ні. Статистику я не проводжу, але стосовно вивісок, вивіски свідчать про те, що попередження, що щось працює на виніс, зачинено. В принципі, я думаю, в межах закону. Все витримується, як потрібно. То не мені судити. Якщо так вирішили, значить так має бути. Ліпше боятися, чим потім хворіти, ні? А от пан Віталій, працівник місцевого супермаркету, іншої думки. Каже, далеко не всі берегівчани свідомі. Чесно скажучи, всі на то навіть увагу не звертають. Чи є локдаун, чи нема. Декілька одиниць. От я, наприклад, працюю в АТБ, люди заходять, ми їм попереджаємо, одягайте, будь ласка, маски. Деякі прислуховуються, деякі ні. Я не знаю, що далі буде. Все ж таки я переживаю за людей. По-перше, це для них робиться. А щодо носіння масок просто неба, що не є обов'язковим, то цей аксесуар, кажуть, слугує не лише захисним засобом. По-перше, зберегтись, по-друге, тепліше. Варто нагадати, локдаун в Україні триватиме до 24 січня. З 25 січня країна має повернутися до помаранчевого рівня карантину. Про це днями повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль.